хочете зміцнити тіло своєї дитини і покращити функції мозку, рекомендую до вашої уваги дитячу йогу. Так-так, йогою можуть займатися і діти. Про користь дитячої йоги розповім вам я, Софія Аврамчук. Дитяча йога – вільний помічник у тренувальному залі і у повсякденному житті. Існують асани, які допоможуть дитині заспокоїтись і зібратися з думками, наприклад, перед написанням важливої контрольної чи публічним виступом. Виконання асан допоможе малюку змінити негативні емоції, а заспокійливі пози утанасана, шавасана чи йога мудрасана підготують дитину до здорового та міцного сну. Напевне, у вас з'явилося питання, а чим же відрізняється дитяча йога від дорослої? Відповідає, під час заняття дитина не може травмуватися, а навантаження на кістки мінімальні. Цікавий факт. В Індії на батьківщині йоги з новонародженими займаються лише одиниці. Це жінки, які передають свої знання від бабусі до доньки і онука. Йогу для новонароджених практикують з перших днів життя малюка і називається вона бейбі-йога – гімнастика в маминих ручках. Дитячою йогою можуть займатися всі діти, починаючи з 3 років. Вона допомагає бути більш посидючим та уважним. Як це все працює, пропоную дізнатися у тренера. Чи правда, що йогою можна займатися з народження? Яке гарне питання. Найкраще йогою займатися від 4 до 5 років. Тому що дитина більш зосереджена і з нею буде простіше робити вправи, які пов'язані асани, називаються в йозі. Розкажіть про тривалість заняття. Тривалість занять з маленькими дітьми десь 30-40 хвилин, з підлітковими десь година часу. Йога в домашніх умовах – це реально? Реально, але краще займатися в групі, щоб були однодумці, дівчатка, хлопчики, де в ігровій зоні все відбувається заняття з дітьми. В підлітковому віці також краще в групі займатися, але можна займатися і вдома. Чим дитяча йога відрізняється від підліткової? Методикою відрізняється, повністю там різна методика. Дитяча йога – це ігрові, в більшості елементи додаються, а підліткова йога, там вже йде більше спілкування, вже такі асани більше, ніж дорослої йоги. Ще одне наголошення. Дитяча йога – це незвичайний комплекс вправ. Кожне заняття дитячою йогою – це політ на місяць, пошук скарбів або порятунок принцеси від злодія. Ну що ж, дорогі глядачі, хочете мати гарне самопочуття та хороший настрій – займайтеся йогою. І пам'ятайте, що лише регулярне виконання асан дасть результат. А мене, нагадую, звати Софія Аврамчук. Па-па!